Привітання на годиннику 16:00. Ви дивитеся новини на Суспільному Запоріжжя. У Мелітополі російські окупанти намагалися залякати місцевих жителів, аби ті не виходили на мітинги. Про це журналістам Суспільного повідомила голова громадської організації «Свідоме суспільство Мелітополя» Ольга Гайсумова. Попри погрози, сьогодні в 10:00 вийшли на мирний протест. Таким чином хочуть показати окупантам свою проукраїнську позицію, що таким гостям тут не раді. Сьогодні також дуже багато вийшло людей, до 1500 осіб. В руках у нас прапори України. Також написи «Слава Збройним силам України! Мелітополь – це Україна!». Вчора окупанти зайшли до Мелітопольської християнської церкви. 150 людей з автоматами повибивали все скло, двері. Вони шукали там гроші, зброю, бо вони не розуміють, як це люди могли вийти за власним бажанням. Окупанти вважають, що хтось платить. Їм не зрозуміти, що ми прийшли за покликом серця. Стріляли перші два дні. Люди показали свою хоробрість, і люди продовжували йти і наступати на техніку окупанта і зрозуміли, що нас не залякати. Ми відстояли своє право виходити на такі мітинги. Так, у нас є один поранений, він зараз у лікарні. Йому зробили операцію. Зараз його життю нічого не загрожує. За словами Ольги Гайсумової, Мелітополь досі перебуває в блокаді. Нині відчутний дефіцит продукції. Ми відрізані від можливості знімати готівку, отримувати продукти, переміщатися за межі міста. Дефіцит ліків, всього, але люди в нас запаслись і тому поки вистачає, голоду немає, але брак медикаментів відчутний. У Мелітополі російські окупанти відкрито розпочали переслідування лідерів національного спротиву. Сьогодні вранці вони увірвалися в будинок депутатки Запорізької обласної ради від Європейської солідарності Лейли Ібрагімової і вивезли її в невідомому напрямку. Про це повідомляє офіційний телеграм-канал партії «Європейська солідарність». Жінка відома в Мелітополі активістка, громадська діячка, представниця кримсько-татарського народу, директорка Мелітопольського міського краєзнавчого музею. Вона була серед тих, хто день за днем збирає людей та виходить на проукраїнські мітинги. Наразі, за інформацією, розміщеної в офіційному телеграм-каналі партії «Європейська солідарність», Лейла Ібрагімова вже вдома, але зв'язку з нею немає. У обласному осередку партії «Європейська солідарність» ситуацію щодо викрадення Лейли Ібрагімової поки що не коментують. В національних товариствах також, посилаючись на безпеку пані Лейли. Обстріли чути, але вже менше. З'явилася вода, електропостачання та теплопостачання. Про роботу інфраструктури та обстановку в Васильівці розповіла журналістка Суспільного, яка перебуває там майже з перших днів війни. В принципі, спостерігається більш-менш режим тиші, постріли не такі частіше, так, як ті за попередні періоди, за попередні дні. Відновили світло, відновили водопостачання, і що радує, є тепло у будинках. Що слід також зазначити, що переважно у місті так спостерігається активність людей, попри те, що ми знаходимося в окупації і у центрі міста перебуває російська техніка і російські військові, люди все одно стоять у чергах, наприклад, по хліб той же, так. Люди все одно заряджали, наприклад, коли не було світла, свої телефони і гаджети, а за допомогою генераторів, я так розумію, що місцева влада забезпечила і випічку хліба, випікання хліба, і безкоштовно кожен міг зарядити свій гаджет певно, для того, щоб бути на зв'язку з рідними. Аптека зачинені в місті, а власне, за словами місцевого жителів, розводять волонтери, якісь ліки, так, але поки що детальнішої інформації немає, хто саме забезпечує і які саме це медикаменти, для яких груп населення. У центрі Васильівки розтрощена повністю школа, тобто немає вікон. Ну, власне, за словами місцевих жителів, мародерство не зафіксовано саме на сьогодні, за цей період, від початку воєнних дій. Журналістка Суспільного каже, подекуди хліб роздають безоплатно, але є і магазини, де його продають. Нагадаємо, вчора відбулася евакуація місцевого населення, зокрема з Енергодару та Васильівки. Як зазначає журналістка Суспільного, не всі з місцевих жителів пішли на евакуацію, зокрема з приватного сектору. Також люди похилого віку не хочуть полишати домівки, господарства і бояться мародерства. 70 жителів.
жителів міста Гуляйполя приїхали сьогодні до Запоріжжя. Тимчасовий притулок евакуйованим надав логістичний хаб, що працює у Запорізькому державному цирку. Як облаштувались, власне, знає Ольга Ларіонова. Гуляйпільців привезли на трьох шкільних автобусах, що надала місцева громада. Це переважно жінки з дітьми та літні люди. Приїхала до Запоріжжя опікунка свого онука Валентина Іванівна. Каже, пересувалися до обласного центру об'їзним шляхом через Новомиколаївку. Вибралися хорошо, привезли нас автобусами. Тут чаєм напоїли. Ситуація, звісно, погана. Погана ситуація. Бомблять з усіх сторін. З онуком. Я опікун. Я опікун, він сирота. І я приїхала. Приїхала з ним, онучок. Це вже третя група гуляйпільців, яка приїхала до Запоріжжя протягом останніх трьох днів. Загалом близько 300 осіб, серед яких переважно діти, повідомив директор Департаменту культури та інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації Владислав Мороко. За його словами, тут переселенці перебувають кілька годин, потім їх розселяють по навчальних установах міста. Це евакуація на випередження, попередня евакуація, тому що там поруч ідуть бойові дії. Ми не маємо допустити, щоб постраждали цивільні, постраждали діти. Тут ми їх реєструємо, тут ми їм даємо можливості трішки перевести дух. Вони тут можуть поїсти, є допомога у вигляді первинних сухих наборів, сухих сокпай, які ми віддаємо, тому що зрозуміло, що люди її брали найнеобхідніше. Хліб далі після цього ми їх направляємо до наших інтернатів, дитячих садочків заходів освіти, там, де є умови. Від місцевих жителів у логістичному хабі приймають продукти тривалого зберігання, предмети першої необхідності, одяг, взуття, ліки, розповів голова Вознесенівської районної організації Товариства Червоного Хреста Едуард Плашенко. Можна приносити дитяче харчування, памперси, засоби гігієни, і дитячі, і недитячі, і в салфетках, і в антисептик, лікарства, медикаменти, обезболюваючі, антигрипозні, діабетичні, второї групи, не інсулін, що там далі, ну, сердечні, давлення, там бісопролол, это тахікардія, комбіприл, бутилірована очищена вода, мінеральна вода, півтора літра, пів літра, дитяча вода. З маленькими переселенцями у хабі працюють дитячі психологи. Застосовують методику спілкування з дітьми за допомогою спеціально підготовленого собаки. В мирний час вона працювала з дітьми з інвалідністю, це діти з аутизмом, з ДЦП, це діти, які були переміщені з зони АТО, починаючи з 18-го року існує наш центр. І зараз за допомогою собаки ми допомагаємо дітям, які були переміщені, допомагаємо подолати тривогу, зняти емоційне напруження, подолати страхи, трошки заспокоїтися, трошки відчути звичний для них стан дитинства. Це ваша собака? Так. Це мій собака, його звуть Юсей, це російський мисливський спанієль, який пройшов навчання, пройшов відбір, отримав сертифікат, він сертифікований собака-каністерапевт. Логістичний хаб працює у Запорізькому цирку протягом 5 днів. Тут прийняли близько 500 людей, евакуйованих із тимчасово окупованих російськими військами міст Запорізької області. Гуляйполя, Енергодара, Васильівки, Кам'янського. Кілька сімей дісталися самотужки з Маріуполя та Волновахи. Крім гуляйпільців, сьогодні по обіді до Запорізького хабу приїхали автобуси із Оріхова, розповів Владислав Мороко. Новини на Суспільному, Запоріжжя. Приймають вимушених переселенців, готують гарячу їжу для військових і бійців територіальної оборони та плетуть маскувальні сітки. У Запорізькій школі-інтернаті номер 2 з початку війни волонтери разом із працівниками навчального закладу намагаються усіляко наблизити час перемоги. Журналісти Суспільного бачили, як працює волонтерський хаб. Координатор волонтерського хабу Богдан Січкар каже, 8 березня до школи-інтернату було направлено 80 людей з Гуляйполя, 35 з котрих – діти. Ми про мене положили спати, у нас готове більше 100 місць. Тобто кровать, ліжка, якщо ми можемо там деякі зараз цивільні спальні, підготовлені під нових переселенців. Люди зараз стараються виїхати із Запоріжжя евакуаційними поїздами.
чекає нових прибуття, чекаємо на тривогу групу, на тривогу Васильівка, поліколи нам дуже сподівати цегнер пояснення, сподіває власна рада. Готуємося до прийняття людей, які приїдуть, мабуть, до нас. Готуємося, чекаємо, гуманітарку збираємо. В іншому приміщенні спального корпусу школи-інтернату група волонтерів плете маскувальні сітки. Ольга Галушко працює на одному з металургійних підприємств міста. Про те, що тут плетуть маскувальні сітки, дізналась у Фейсбуці. Нас перевели на графік роботи сутки через троє. До сутки я працюю на заводі, а троє денний час плетуть сітки. У нас у кожного є діти. І заради них, заради майбутнього України, ми переможемо всіх. Люди нарізають такі клаптики і в'яжуть маскувальні сітки для маскування техніки, маскування корпусів, маскування військових. На даний момент тут, в цьому корпусі, стоїть 6-метровий станок, 6 на 10,60 метрів, грубо кажучи, 3 метри. Тобто це виходить в нас близько 20 метрів. Приблизно квадратних сітки. Богдан Січка розповідає, 6 шкільних кухарок останні 3 дні виготовляють по 100 порцій гарячої їжі. Кожного дня все пасується, все готується хлопцям на кости, на частини, все готується. Також на 11 приїхало вольного числа 80 біженців, також ми готуємо, у нас передбачено 100 місць, 100 біженців готують готувати. Координатор волонтерського хабу каже, наразі існує потреба у продуктах харчування. Так привозять волонтери, так шукаю я. Їжу по хорових складах шукаю, але якщо є змога нам допомогти, будь ласка, привозьте, ми будемо раді вручені. Навіть ця пачка гречка, де я писала кілограм картоплі, це теж дуже добре. За словами Богдана Січкаря, скоординувати дії охочих допомогти можна за телефоном 093-963-34-43. Новини на Суспільному. Запоріжжя. У Запоріжжі ціни на бензин для автотранспорту поки залишились на рівні довоєнного часу. Заправні станції працюють у щоденному режимі. А ось водії відзначають подорожчання дизельного пального. Також проблемою є заправка автомобілів, які експлуатуються із використанням газових установок. За останній тиждень ціна на газ для автівок на деяких заправках сягнула позначки у 25 гривень. А там, де газ продають за нижчою ціною, утворюються черги. Ну, газ тяжело мати. Тим більше така ціна в основному 22-25. Давно стоїте? Що з газом загалом? Ну, мінус 20 стоїть. А по місту загалом газ є? Є. Ну, не на всіх заправках. Ну, вон свободно. Пожалуйста, заправляйте. Працюємо штатом режимі згідно комендантської години. Пальне є, товар є. Можете приїжджати, заправлятися. Та я вважаю, що особих проблем ні, як не є. Я вважаю, що особливих проблем немає. Є пальне, можна заправлятись. Ліміт незначний, але це нормально. Більше наразі на армію йде. Нехай краще нашим військовим більше дістанеться. На цьому ми закінчимо випуск новин, але не перемикайтеся, бо за мить спецрепортаж про село Кам'янське Васильівського району Запорізької області. Обстріли там відбуваються і тривають з 28 лютого 2022 року. Після спецрепортажу далі буде спеціальний випуск програми «Сьогодні головне», де з гостем будемо говорити про економіку нашої області, про те, як впливає воєнні дії на економіку області, про те, як має розвиватися та функціонувати вона загалом під час воєнного стану. Також хочу зазначити, щоб ви перевіряли новини, довіряли лише перевіреним новинам. Стежте за подіями на Суспільному мовнику, Суспільному Запоріжжя, на офіційному телеграм-каналі Суспільного Запоріжжя та на офіційному сайті. Бережіть себе та своїх рідних та віримо в Збройні Сили України.